У магазині, на базарі, на роботі, на вулиці, на блокпості, іншому громадському місці вручають повістки. Ця тема зараз на слуху у закарпатців та гостей краю. Чула, що вручають, і в магазинах ловлять. Не мають права таке робити, я думаю. Я такого закону. Мають попереджати людину, ні? А як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що мають попереджати. Додому має повістка прийти людині. Людина має явитися в воєнкомат, все по-людськи, все по закону. А на вулиці, в магазинах, то нереально, то взагалі смішно. Я думаю, що той має йти на виду, хто може йти, хто хоче йти. А хто не боїться, хто не має смілості, не стоїть. Вони просто все будуть провалювати. Мають бути сміливі хлопці, там, захищати свою батьківщину. У мене теж два сина. Вони самі пішли. Чула таке, да. Таксісту вручили прямо в таксі, мужчині. І ваша думка на рахунок цього? Ну, яка? Негативна. Мені здається, що кожен має займатися своєю справою. Якщо військово зобов'язаний, якщо він був в армії, якщо він знає, як володіти зброєю, тоді, якщо і має бажання, тоді так, нехай йде. А якщо він все життя вчився там на стоматолога, то я не знаю, чи він допоможе в теробороні чи ще десь. Чув, бо сам не бачив. Які чули? Ну, то що люди йдуть на базар, йдуть відпочивати, їм вручають повістки. Україна, війна, треба ставати на захист, але має бути порядок. Насильно вони воювати не будуть, треба добровільно йти якось. Я б пішов, але я вже пенсіонер. Позитивно. А що їм приходиться тоді робити? Вишукувати, виламувати двері, де вони ховаються? Це нормально? Нічого не бачу, тому погано. Вручення повісток де завгодно – це законно, запевняють правники. Справа в тому, що чинним законодавством чітко не врегульовано правила вручення повісток військовозобов'язаним. Зокрема, щодо місця вручення документа. Конституція України чітко передбачає, що захист держави, суверенітету і територіальної цілісності є конституційним обов'язком кожного з громадян. Відповідно до цього прийнято закон України про мобілізацію мобілізаційну підготовку, який передбачає, що громадяни, які військово зобов'язані з'явитися в день, місце, час, який вказаний у відповідній повістці. І військовозобов'язані не мають права змінювати адреси, місце проживання без відому відповідно військового командування. В законі чітко не прописано місце, де можна вручати повістки, просто передбачена процедура вручення повісток, тому повістки можна вручати відповідно будь-де, тобто в громадському місці, в магазині, чи то на заправці, чи на вулиці, будь-де. Через подовження строків загальної мобілізації до кінця літа територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, мова про колишні військкомати, продовжують мобілізацію військовослужбовців в Україні. Оці от хвилювання щодо вручення повісток і ця вся ситуація, вона взагалі є недоречною. Адже, як пише закон, вже зразу після введення в Україні загальної мобілізації, кожен громадянин, який є військовозобов'язаний, зобов'язаний самостійно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб як мінімум встановити ступінь своєї придатності, ну і вже в подальшому визначити, куди він буде йти служити, чи він не буде йти служити, чи він отримує відстрочку по тим чи іншим причинам. Тобто громадяни, які не звернулися до територіального центру комплектування протягом цих 3 місяців війни, уже автоматично порушили закон, каже очільник прес-служби Закарпатського центру. Тому повістки – це вже крайня міра, коли по-іншому не виходить. Варто також розібратися, хто ж має право вручати повістки. А вручення повісток – це посадові особи військових комісаріатів, або тепер уже нова назва – центри комплектування соціальної підтримки, за сприяння посадових осіб місцевого самоврядування, органів виконавчого влади, а також керівників підприємств, де навчаються і працюють незалежно від форми власності. Щодо поліції, то поліція вживає заходів, пов'язані із приводом відповідно особи і відповідно його затриманням, якщо особа відповідно опирається або ухиляється від вчинення таких дій. Повістка має бути вручена особисто в руки і підписана. Це єдина умова, визначена буквою закону. У випадку відмови посадові особи складають акт за підписами військовозобов'язаного та не менше 2 свідків.
Якщо особа не прибула у час, який вказаний по повістці, то в такому випадку її дії кваліфікують статтею 210 із значком прим. 1 Кодексу про адмінправопорушення, який передбачає штраф 3400 на звичайну людину і на посадову 51 тисячу. Якщо особа вже пройшла медичну комісію і не прийшла у час визначення повістці вже на збірний пункт, в такому випадку вже кримінальна відповідальність, 335-336 Кримінального кодексу України, вона передбачає обмеження волі від 3 до 5 років. Нагадаємо, мобілізації підлягають усі військовозобов'язані від 18 до 60 років, визначені законом і винятки. Не підлягаються ті особи, які мають бронь, народні депутати, депутати Верховної Ради України, особи, які є непридатні до військової служби, які мають трьох і більше дітей, які мають дитину до 18-річного віку самовіхової, які мають дитину інваліда до 18 років або дитину інваліда повнолітню першої, другої групи, які здійснюють догляд за хворим членом сім'ї згідно висновків МСЕКів, і яка потребує такого догляду, особи, у кого є дружина інвалід, або відповідно здійснюють догляд за батьками, чи то дружини, чи чоловіка, інвалідом першої, другої групи, а також, відповідно, особи, які навчаються в вищих закладах, і ті особи, які працюють науково-педагогічні працівники, які мають не менше 0,75 ставки. Стосовно жінок, ті, які перебувають на обліку за відповідними військово-обліковими спеціальностями, також можуть бути мобілізовані. Мова про медиків, зв'язківців, фахівців у сфері обчислювальної техніки, радіоелектроніки, метеорології, картографії, харчової промисловості тощо.